Слов'янську залізничну станцію реконструюють. Невдовзі після візиту міністра інфраструктури Бориса Колеснікова тут розпочалися масштабні ремонтні роботи. Працювати є над чим, адже востаннє будівлю вокзалу капітально ремонтували в 1978 році, напередодні Олімпіади. Після цього виконували лише косметичний ремонт. Ідея реконструкції залізничної станції не нова. Відповідний проект міська влада вже мала. Справа була за коштами. Я цим питанням вже займався около 2 років. Спочатку, коли став депутатом обласного совета, ну, я просил обратить внимание, потому что у нас очень знаменитый узел железнодорожный. Ну, после обращения вот Алексей Николаевич синициировал, и приезд Бориса Викторовича послужил к тому, что Колесникова, к тому, что такой вот толчок, и вы видите, что даже я сам не ожидал, что так быстро за это дело возьмутся и будет так активно производиться реконструкция. Будівля залізничного вокзалу буде повністю відремонтована. Зараз в процесі ремонту, зрозуміло, він масштабний. Зміниться не лише вигляд, а й структура. Тепер з лівої сторони будуть розташовані каси автовокзалу. Саме сюди будуть прибувати пригородні автобуси. Відповідно генплану, раніше автостанцію планувалося розмістити на Черевківці. На думку Анатолія Левіта, ті, хто їде в Харків чи Святогірськ, в такому випадку не марнували б час на переїзд. Згідно нового проекту, зміниться також зал очікування та каси в самому вокзалі. Я бы очень хотела, чтобы все жители города понимали, что сегодня делается колоссальная работа по улучшению нашего города. И я хочу, чтобы каждый сегодня понимал, если какие-то есть трудности к подъезду ЖД вокзала, либо трудности сегодня проезда, например, по улице Коммунаров, я хочу, чтобы вы понимали, что это временные трудности, которые мы обязательно решаем быстро, мобільно і качественно. Гроші на реконструкцію виділені з державного бюджету. Слов'янська станція в пріоритеті не випадково, адже вона вузлова. Лише в нашому місті, окрім Донецька, зупиняється потяг «Інтерсіті». Після всіх перетворень Слов'янська залізнична станція має стати сучасним терміналом. Поки ремонт не завершений, подорожуючим треба набратися терпіння, аби пережити тимчасові труднощі і бути вкрай обережними, пересуваючись в межах ремонтних робіт.